волонтер Володимир Лисюк долучився до акції. Чоловік говорить, що виступає проти дій влади, які можуть привести до капітуляції України перед Росією, зокрема через реалізацію формули Штайнмаєра, надання особливого статусу для Донбасу, відведення українських військ від лінії розмежування. Ми і збираємось тут на цю акцію «Дні капітуляції» для того, щоб продемонструвати нинішній владі України, що громадське суспільство, активне громадське суспільство, небайдуже, патріотичне, зробить усе можливе для того, щоб капітуляції України не відбулося. Організаторка Світлана Таранова говорить, що акцію не планували, але так як сьогодні відбувається всеукраїнська акція, вирішили долучитись. Акція – це нагадування про те, що ми не хочемо, щоб ті жертви, які вони принесли, були даремні. Тому ми не хочемо капітуляції таким шляхом. Тому такі акції необхідні навіть у свята. У Миколаєві акція «Ні капітуляції» відбувається втретє. Сьогодні долучилося близько 40 людей. Ніна Булах, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.